з вас поїде на безлюдний острів. На 3 дні та 3 ночі. Роззирнися, це твій шматочок раю. Сенс ізоляції – пізнання себе. Це шанс подумати про те, чому ви опинилися тут і якою людиною хочете бути у майбутньому. Ей, чекай! Ти тут живеш? Скажи хоч своє ім'я! Тримайся біля вогню. І давно ти тут живеш? З дитинства. Тут є інші люди? Моя мама. Що це таке? Тобі сюди не можна, ясно? Вона вб'є тебе, якщо знайде. Тобі! Я думала, ти поїхав. Дівчина, яка мала мене забрати, вона мертва. Я знайшов її тіло і розбитий човен. Я бачив твою маму. Вона її вбила. Що тут сталося? Я бачу ті речі вночі. Жахливі речі вночі. Вона тут застрягла. Як і ми. Це курс виживання, не забув? Забираємося звідси, доки можемо. Я допоможу їй. Не їдь без мене. Ти не уявляєш, що робиш. Дещо завжди тут.